Доброго вам здоров'я, шановні телеглядачі. Сьогодні у нашій медичній передачі «Здоров'я будемо» ми поговоримо про вітаміни та їхня роль у нашому організмі. Сьогодні нам розповість про їхню користь знайомтеся лікар загальної практики сімейної медицини Тетяна Лісова. Вітаємо вас. Вітаю. Тетяна Миколаївна, зачасту в холодну пору року ми чуємо такий вираз, як авітаміноз. Починається рання весна, ми себе трошки можемо недобре почувати. І скажіть все-таки, що це за вислів, що це за термін медичний і які причини виникнення такого, скажімо так, захворювання? Авітаміноз – це недостатність тієї чи іншої групи вітамінів в нашому організмі. Звичайно, він може сприйняти тому, що вітаміни не приходять до нас зовні через їжу, але може і сприятися в тому, що воно не всасується в організмі через будь-яку хворобу, або ми ведемо дуже активний образ життя і велика кількість вітамінів використовується. Це авітаміноз, які все ж таки людина відмічає симптоми у себе, щоб лікар поставив такий діагноз? Звичайно, залежно від того, яка група вітамінів в нас недостатня в організмі, звичайно, і будуть і симптоми. Звичайно, якщо це буде вітамін групи А і Е, буде прояви на шкірі. Тобто шкіра буде суха, млява, можуть прояви висипки бути на шкірі. Якщо це буде вітаміни групи Д, тобто це більше стосується менших дітей шкільного і дошкільного віку, це можуть бути прояви рахіту, а рахіт – це, звичайно, також млявість м'язевої системи, а також це і кісточки наших діток. Може бути і мікроелементів недостатність, тобто таких як заліза, тобто це вже буде прояви анемії. Може бути недостатність вітаміни фолієвої кислоти, це теж може призвести до прояви анемії, тобто це буде блідність шкіри. Це ми говорили про авітамінос, тобто це недостатня кількість. Звичайно. А якщо навпаки йде велика кількість, коли йде як велика, це називається? Гіпервітаміноз. І до чого він може призводити, і які можуть бути симптоми? Звичайно, як і недостатня кількість вітамінів, так і їх і надлишок, це недобре для організму, і більшість проявів великої кількості доступу вітамінів в наш організм може призвести і до того ж самого висипку. Більшість йде висип на шкірі. А зараз у нашому сюжеті ми подивимося, яка калорійна їжа має бути на столі у середньостатистичного українця, чим вона корисна і чи вона скільки коштує. Українці майже половину своїх доходів проїдають. Це один із найвищих показників у Європі. І причина аж ніяк не в тому, що ми такі заповзятливі до трапези. Просто на відміну від західних сусідів, заробітки у нас значно скромніші, а ціни на харчі – дорожчі. Причому кожній 10-й родині зароблених грошей вже не вистачає навіть на їжу. Отож, раціон українців, на думку експертів, вкрай незбалансований. На столі більшості жителів країни в основному хліб та картопля. Замість 80 кілограмів м'яса на рік споживаємо на третину менше, та й то в основному за рахунок дешевої курятини. Не доїдаємо також риби, молочних виробів, яєць, заощаджуємо на свіжих ягодах та фруктах. Таке харчування не можна назвати здоровим. Людський організм повинен отримувати не лише калорії, але й дуже багато мікроелементів, вітамінів. Населенню майже 100% бракує вітаміну С. На 40-80% не вистачає вітамінів групи В, фолієвої кислоти та бета-каротину. Як наслідок, маємо підвищений ризик розвитку серцево-судинних, онкологічних захворювань, погіршення стану здоров'я, ослаблення імунітету.
Саме незбалансоване меню провокує такі діагнози, як гастрит виразка, панкреатит та інші хвороби шлунково-кишкового тракту. Сьогодні це вже не вікові розлади, а недуги молодих. Хліб, картопля, спиртне, майонез – стандартний набір продуктів, що збільшують вагу, а зайві кілограми ведуть до гормональних порушень, проблем із тиском та роботою суглобів. Дієтологи зауважують, ризик смерті у тих, хто споживає мало корисних харчів, майже удвічі вищий. Все ж таки, що потрібно вживати у їжу, щоб збагатити свій раціон харчування добовою нормою цих вітамінів? Звичайно, харчування має бути збалансоване, раціональне. І більшість йде, відводиться для овочів і фруктів. Це різні склад вітамінів там, але і не знехтувати і м'ясом, і рибою, тому що там полінасичені жирні кислоти, які також входять до складу імунної системи, тобто підтримують нашу імунну систему. А як чи для дітей і для дорослих це однакове меню, чи чимось воно різниться? Звичайно, останні МОЗ рекомендації розглянули меню, але це меню, звичайно, воно різниться. І рекомендації діток від 3 років і старшого, і дорослих є зовсім інші. До 3 років це зовсім інакше, тому що дітки – це активні. І, звичайно, потреба в кілокалоріях, вітамінах, вони зовсім інакше. Тобто збільшена доза. Але ще є третя категорія людей – це люди, які мають хронічні захворювання. Так, так. І з хронічними захворюваннями там також збільшується потреба у вітамінах. Наприклад, там з виразкою, з шлунковим кишковим трактом потреба збільшується вітаміну В, вітаміну Е, тому що йде вітаміну А також, як вітамін, який заживляє слизові оболочки, слизові, так. І також є різні хвороби, тобто нервова система, коли є нервові системи захворювання, також збільшується потреба вітаміну В і мікроелементу магнію. Ну, от ми дивимося, ми заходимо в аптеку, і всі полиці розставлені різними різноманітними вітамінами. Ну, і наші люди зазвичай думають, якщо чим дорожче вони коштують, тим там більше корисних таких, тим більш вони корисні для нашого організму, скажімо так. Ваша порада як фахівця, все ж таки, на які потрібно купувати? Звичайно, вони і дорожчі, і дешевші, склад той самий. Дивитися по складу. Це раз. По-друге, щоб менше було консервантів. Тому що, якщо це дорослі, також це не дуже добре, але коли це дитина, звичайно, не хочеться цих консервантів дитині надавати. Але що дешевше, що дорожче, це все залежить від, мабуть, що спроможності покупця, тому що вітаміни, вони одинакові і там, і там. Ну, зазвичай кожна людина любить лікуватися сама, так, займається самолікуванням і також може в аптеці придбати ті чи інші вітаміни. Скажіть, будь ласка, чи можна самим собі призначати, чи все ж таки важливо звернутися до лікаря, щоб вони не нашкодили, тому що вони і також мають властивість? Ну, я би не рекомендувала, мабуть, що ніхто із медичних працівників не рекомендував би самотужки звертатися в аптечну мережу, тому що самі для себе ви робите шкоду. Краще, звичайно, звернутися до сімейного лікаря, який вам призначить ті чи інші вітаміни, які вам будуть корисні. А з якого віку можна призначати чи дитині, ну, дитині вітамінотерапію призначати? Ну, звичайно, для профілактичних цілей назначається навіть із місячного віку дитині вітамін D3, щоб не було рахіту.
Тобто вік залежить, дивлячись, який вітамін ми назначаємо. Після року ми більше назначаємо вітаміни групи В, щоб нервова система в нас більш скріплювалася. Звичайно, вітамін Д3 ми продовжуємо. І дивлячись, якщо дорослішає людина, звичайно, в неї і появляються різні хронічні захворювання. Не завжди, але появляються. І тому ми тоді, дивлячись, які хронічні захворювання, ми додаємо вітаміни, які вона повинна споживати. Але це ми говоримо про штучні вітаміни. Зазвичай краще споживати їжу, в якій знаходяться ці вітаміни. Яке ви рекомендуєте меню, в першу чергу, для маленьких дітей, для школярів? Звичайно. Меню для дітей і школярів відрізняється від дорослих. Так як в дітей і школярів більше ми даємо акцент на молочні продукти, на м'ясні продукти, тому що кількість білка у нас має бути збільшена. Звичайно, ми даємо більшість овочів і фруктів в такому віці. І цільнозернистих також даємо, тому що там велика кількість вітамінів групи В. Ну і, звичайно, хворим людям також не можна собі призначати, а все ж таки дотримуватись рекомендацій лікаря. Так, так. Ми вам дякуємо за поради, за корисну інформацію. Я надіюсь, що наші телеглядачі обов'язково використають її і не будуть займатися самолікуванням. Дякуємо вам за увагу. На все добре. На все добре.